Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак прибув з візитом до Києва. Очікується, що він оголосить про надання Україні 2,5 мільярдів фунтів військової підтримки протягом наступного фінансового року. Також повідомлялося про те, що Сунак у Києві підпише нову угоду про двосторонні гарантії безпеки України. І також є трошечки деталі про те, що пакет допомоги включатиме ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. І близько 200 мільйонів фунтів стерлінгів буде витрачено на безпілотники, зокрема розвідувальні, ударні та морські дрони дальньої дії. Про це не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку дипломат, експерт-міжнародник Руслан Осипенко. Пане Руслане, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітаю! Героям слава! Вітаю, пане Олексію! Ну, от в нас трошечки була можливість поспілкуватися поза ефіром. Ви так сказали, що британці нас не кинуть. Чи могли ви пояснити цю думку? Абсолютно. По-перше, британці в історії так трапилося, якщо проаналізувати, як вони будували свої стосунки з партнерами, вони ніколи не порушували свого слова, на відміну від інших там деяких країн, не буду перераховувати. Це приклад Польщі. Британія вже була окупована Європа, ви пам'ятаєте, і Британія лишалася віч-навіч з Німеччиною, але в неї були партнерські стосунки і договірні стосунки з Польщею, і тому Британія і війну оголосила, і готова була підтримувати Польщу, і ми знаємо, що частина армії польської формувалася якраз там у Британії, частина в Радянському Союзі, а частина в Британії. Тому британці виявилися стійкими, вони тримають своє слово, і вони завжди боролися за свободу, як і ми боремося за свободу. Це говорить про те, що у нас спільні цінності, а це надзвичайно важливо для британця пересічного. Якщо люди прагнуть свободи і готові за неї воювати, британці зроблять все, щоб допомогти такій нації. Добре, ну от знаєте, от з того, що ми почули, проанонсовано, так, з того, що буде оголошено Ріші Сунаком в Україні, в Києві, ну, мабуть, це таке, ну не те, що найцікавіше, але найперспективніше виглядають оці двосторонні гарантії безпеки. Ми розуміємо і дуже тверезо дивимося на ситуацію, Україна не є країною-членом НАТО, ми розуміємо, що протистоїть нам ядерна держава, і було дуже багато заяв з боку керівництва НАТО та інших країн, так що от дивіться, звичайно, ми не хочемо ескалації, ми не хочемо прямої війни з Російською Федерацією. То якими можуть бути ці гарантії? Що може гарантувати Британія? В принципі, навіть з анонсу видно, куди будуть спрямовані основні зусилля Британії. Це розвиток, спільний розвиток військово-промислового комплексу, це, очевидно, спільні підприємства, передача технологій передових для того, щоб Україна могла забезпечити випереджальний технологічний розвиток по відношенню до Росії і тим самим відповідати асиметрично країні, яка має більший потенціал. А це головна ідея. Інша ідея, я думаю, забезпечити стійкість України, коли непевна ситуація геополітична, і в плані того надання допомоги там в Європі ще обговорюється це питання. Хоча я, забігаючи наперед, хочу сказати, що буде допомога європейська і американська, заспокоїти всіх, щоб люди були спокійні, допомога в будь-який спосіб вона прийде. Якщо не через структури європейські, то на двосторонньому рівні, як вона вже приходить на двосторонньому рівні від країн. От і в Сполучених Штатах після рішення Європейського Союзу також це підштовхує їх до прийняття рішення про допомогу. Вони також або допоможуть самі, або через партнерів, таких як там Південна Корея, Японія. Японія взагалі вже виділила кошти. Тому допомога буде. І стійкість буде. Головне завдання зараз Заходу – забезпечити стійкість України. Чому? Тому що Україна виграє для Заходу час, щоб вони перелаштувалися і підготувалися до великої війни. Нарешті Захід усвідомив, що вони не можуть відсидітися десь поодаль від війни, що війна вже в Європі. Це вже протистояння альянсів іде. Не протистояння, не регіональна війна, як вони дивилися на війну українсько-російську, що ще це двостороння війна, і взагалі, може, слов'яни там щось вирішують між собою. Ні, це виявилося
що це війна демократичного світу проти персоналістських режимів. І зараз ця війна, вона вже загострюється в таких площинах політичних, те, що ми бачимо на міжнародних площадках, як протистоять один одному, наприклад, те, що відбулося сьогодні зранку. Ага, мені здається, що зараз ми трошечки перервався зв'язок з нашим експертом. Говоримо, нагадаю, з Русланом Осипенком, дипломатом, експертом, міжнародником. Поки ми відновлюємо цей зв'язок, нагадаю, дійсно, таку важливу тему, яку ми обговорюємо, це візит Ріші Сунака, прем'єр-міністра Британії, до Києва. Сьогодні він вже прибув, він має виступити в парламенті. Багато цікавого. Кажуть, вже повернувся Руслан Осипенко до нас, дипломат, експерт, міжнародник. Пане Руслане, чи чуєте нас зараз? Так, дякую, я чую, вибачте за зв'язок. Я хотів сказати, що це протистояння, на Заході усвідомили, що це протистояння альянсів, і Україна якраз забезпечує час для демократичного альянсу, щоб вони перелаштувалися, підготувалися краще до війни і в Європі, тому що виявилося, що Європа не підготовлена і не готова до війни, і потребує там 2-5 років для того, щоб запустити свій військово-промисловий комплекс, для того, щоб розшити вузькі питання там, наприклад, по інфраструктурі, по європейській, яка не підготовлена до війни, як виявилося. Плюс до того, є розуміння того, що Росію не вдасться повернути до нормальності, відірвати від Китаю і з нею там підтримувати якийсь діалог, повернутися до бізнесу as usual, як багато хто в Європі казав про це. Тому я й кажу з такою впевненістю, що допомога буде, тому що роль України у протистоянні цих альянсів, вона зросла зараз, що нам на користь. І нас будуть підтримувати або напряму, або, як я сказав, там через різні організації, фонди на двосторонньому рівні, країни просто будуть підтримувати. І про це вже роблять зробили заявки низка країн. Там подивіться, балтійські країни, Фінляндія, яка сказала, що збільшує там виробництво боєприпасів, Німеччина, яка збільшила бюджет вдвічі на допомогу військову. Ну, тобто ми бачимо Японія, яка пообіцяла для забезпечення стійкості 4 мільярди і 2 вже виділила для того, щоб перекрити перший квартал, коли зупинилася допомога американська, да, йде дискусія там про надання виділення чи не виділення цієї допомоги. Тобто включилися союзники. І це говорить про те, що важливість і роль України тільки зросла і зростатиме надалі. Тому що, як я сказав, Україна не тільки дає можливість часу для підготовки наших партнерів, а вона фактично питання по Україні – це питання нової архітектури безпеки на Євразійському континенті. От відповідь, я вважаю, що Європейська Рада, яка прийняла рішення, давши зелене світло Україні на початок перемовин з Європейським Союзом, це фактично відповідь на ультиматум, практична відповідь на ультиматум грудневий 21-го року, який кинула Заходу Росія, яка позначила свою сферу впливу як лінія 1997 року. І тоді Європа мала б рахуватися з цією лінією. Плюс залякування Росії, що хто буде допомагати, пам'ятаєте, на початку війни, хто буде допомагати Україні, ми застосуємо там аж до ядерної зброї. Тому європейці так реагували спочатку, ну, обережно дуже допомагали, ми знаємо, там, починаючи з аптечок, так, шоломів, от, входили в допомогу дуже повільно. Тому що вони вірили в те, що Росія сильна держава, що в неї сильна армія, і що вона рішуча може дійсно застосувати зброю. А зараз Україна продемонструвала, підсвітила всі слабкості Росії. Вона практично переполовинила її потенціал військовий на полі бою. І тому, безперечно, роль нашої країни надзвичайно зросла. І це дало можливість Європі через 2 роки війни у грудні місяці відповісти, що ніяких зон впливу не буде. Є суверенна держава, яка хоче приєднатися, щоб забезпечити свою безпеку до європейського блоку. От хай приєднується згідно статуту ООН і нормам, які там прописані в цьому статуті. Ніякі сфери впливу ми не визнаємо ваші там. Тому що, ну, це було нахабство, чесно кажучи, з боку Росії сказати, що ми претендуємо на лінію 1997 року, а це країни вже Європейського Союзу і НАТО, які ввійшли і в ту організацію. Ну, це вже була така наглість просто, що навіть європейці, які боялися Росії, вони не могли відповісти, що так, ми погоджуємося. Ну, тоді Китай і Росія просто диктували по умови, нові умови, скажімо так, відносин в 21-му сторіччі. І тоді ми побачили війну там Китаю проти Тайваню, це б спонукало їх до
вирішення багатьох інших питань в різних географічних точках землі. От. Але цього не сталося, на щастя. От. І Росія отримала чітку відповідь у грудні місяці. Після цієї історичної відповіді зовсім змінилася геополітична ситуація. Це сув такий, з моєї точки зору, відбувся. І вже зворотнього шляху немає. Україна буде в європейських структурах, тому що, дивіться, навіть зміна алгоритму прийняття рішень в Європі також свідчить про це, тому що раніше, як доєднувалися до Європейського Союзу, спочатку ви мали б війти, виконати всі реформи і війти в НАТО. В НАТО там також вимагає, значить, щоб країна була демократична, щоб сумісна армія була, тобто сектор безпеки і оборони був відповідний, значить, демократичним нормам, які застосовуються в демократичному світі. А потім ви могли розглядатися як кандидат, отримавши, скажімо так, помітку «свій чужий» як «свій», тоді ви могли розглядатися вже на вступ в Європейський Союз. Зараз ми зламали цей алгоритм, Україна продемонструвала, що вона настільки важлива, що європейці пішли на злам цього алгоритму, і ми, не ставши членами НАТО, ми починаємо перемовини про членство в Європейському Союзі. Це також історичне рішення і багато про що говорить. Третій момент ще хотів би додати, що європейці вперше, усвідомивши, що війна вже йде в них в Європі, і що вони задіяні в цій війні, вони першими виявили ініціативу. Якщо раніше вони йшли і дивилися, як діють американці, подивіться по альянсам, там танкові літаки, ракет і всього іншого. Спочатку ви, значить, дайте свої абрамси, потім ми дамо свої леопарди, умовно кажучи. Тут вони проявили настільки свою лідерські позиції, прийняли настільки принципове рішення, ну, здивувало мене приємно, чесно кажучи. Ну, вибачте, що перебуваю, трошечки, звичайно, залишилися такі речі, так, коли там Німеччина може озиратися на Сполучені Штати Америки, ми говоримо там про далекобійні ракети, ті самі Тауруси, але от, знову ж, продовжуючи цю тему, говорячи про ті запобіжники, ті обмеження, які все-таки ще залишаються у наших партнерів, от буквально вчора, так, якщо зараз я не помиляюся, коли президент Зеленський був з візитом в Естонії, президент Естонії, він наголосив на тому, що Естонія проти обмежень на удари по Росії зброєю, яку нам надають західні партнери. Мається на увазі, що якщо в нас є, ну, скажімо, не знаю, хаймерси, і ми можемо знищувати цими хаймерсами оці установки С-300, які обстрілюють Харківщину, так, вбивають наших людей щодня в тих областях, які межують, так, з терористичною Російською Федерацією, то ми можемо, ну, маємо їх використовувати. Вже була відповідь з боку росіян, знову цей алкокарлик Дмитро Медведєв, він прокинувся і сказав, що тепер вже, якщо західна зброя буде бити по Росії, ну, тоді вже точно ядерна зброя, ну, ядерний удар, ми таке чули дуже-дуже багато. Але, як ви гадаєте, чи дійсно, от зважаючи на все, що ви говорили, на те, що важливість та роль України в цій війні альянсів тільки зростає, чи можемо ми собі уявити, що отакі обмеження будуть зняті, бо, знову ж, ми чуємо це від представників країн Балтії. Самі представники країн Балтії постійно наголошують, дивіться, ми завжди говорили, що Росія – це загроза. Загроза, і нас завжди вважали трошечки навіженими, такими міськими божевільними. Так? Як ви гадаєте, чи зараз почують ті голоси, які лунають, в тому числі от з балтійських країн, наших таких важливих партнерів? Я думаю, що ці голоси почуті. Просто я думаю, що використовується стратегія такого поступового перенесення бойових дій на територію Росії, не раптово, не заходять туди там бригадами чи великими якимись військовими угрупованнями, щоб Росія дійсно взяла і там хапалася за червону кнопку. А поступово, подивіться, все прикордоння, а фактично військові об'єкти прикордоння Росії в більшій чи в меншій мірі, вони вже обстрілюються. Тобто руйнується інфраструктура. Ну і взагалі будь-яка війна, неможливо виграти війну, коли ви не заходите на територію супротивника. Це мінімум, що можуть нам дозволити, це руйнувати військову інфраструктуру, яка обстрілює нас, щоб відповідати. Взагалі-то треба заходити на територію Росії і перемагати ворога там. Тоді тільки буде перемога. Інакше, якщо ви до лінії 91-го року звільняєте свою територію, а інфраструктура Росії не зруйнована, ви отримуєте фактично
з реваншистськими настроями все населення, політична еліта відповідно буде обрана, і це гарантує повторення війни тільки в більшому на більш високому рівні, з більшими силами, з урахуванням помилок, які були допущені після першого вторгнення і агресивної війни. Тому це ще гірші наслідки будуть. Тому я завжди кажу, що навіть лінія 91-го року, вихід на кордони 91-го року без підриву хоча б інфраструктури військової, яка виробляє і стріляє, ну, заводи і оці аеродроми, там військові частини, якщо це не буде зруйновано, щоб люди займалися хоча б відновленням там 10-20 років, да, цієї інфраструктури, ну це не перемога, це часткова перемога. Да, ми її можемо сказати перед своїм населенням, що ми звільнили свою територію, ми задоволені. А що ми отримали? Які ми отримали наслідки? Якщо Росія залишиться з ядерною зброєю, з незруйнованою інфраструктурою, з реваншистськими настроями, при цьому Україна, зруйнована інфраструктура, перекриті і зруйновані транспортні маршрути, з нашими партнерами, там не завжди ми можемо домовитися про логістичні якісь маршрути, тобто це обмеження імпорту і заробляння коштів в бюджет. Тобто ми ослаблені, якщо коротко казати, а вони не ослаблені і бажають, значить, реалізувати свої стратегічні плани там до лінії 97-го року, то що ми отримаємо? Ми 100% отримаємо нову війну, тому що балансу сил не відбудеться таким чином. Ми будемо відновлюватися, а вони будуть нарощувати свою армію. От і все. І ми вже в різних ступенях готовності до цієї другої війни будемо. Тому паритет може бути, якщо під контроль міжнародний, наприклад, візьмуть ядерну зброю Росії, тоді цю, знаєте, оце жало того здихлиха невмирущого в нього заберуть, за яке він ховається всюди і розуміє, що це єдине, що стримує Захід від того, щоб нанести поразку, стратегічну поразку Росії. Якщо не буде контролю за цією ядерною зброєю, або не заберуть цю ядерну зброю у Росії, або Україна не потрапить під парасольку НАТО, де є ядерні держави, і тим самим зрівняє потенціали, да, і тоді ми можемо спокійно відновлювати зруйновану країну і озброюватися, розвивати свій ВПК, тому що ми будемо накриті безпековою парасолькою. Якщо і не візьмуть нас в НАТО, тоді третій вихід. Тоді Україна, якщо не виконують наші партнери свої зобов'язання по забезпеченню безпеки, оті гарантії безпеки, да, які нам надають, але ж там немає, що жодною країною немає, що хтось буде воювати за Україну у випадку другої війни. Якщо друга війна почнеться, що ми точно за вас гарантуємо, що прийдуть наші війська, будуть воювати, або ми вас накриємо там, наприклад, парасолькою ядерною. Як от з Британією, вона ядерна країна. Якби прописали один пункт, що ми вас накриваємо ядерною парасолькою, гарантуємо кордони, ваші суверенітет і безпеку. Все. Більше нічого писати не потрібно. Тоді нас накрили цією парасолькою, ми спокійно відновлюємося. Ми знаємо, що якщо по нас вдарять, що відповідь буде з Британії також ядерна. Але цього нам ніхто не дасть і не дозволить записати. Тому третій шлях – це Україні мати свою ядерну зброю для того, щоб зрівняти паритети з Росією. Якщо Росія буде знати, що вона отримує відповідь таку саму силову, як вона хоче застосувати до України, і це може прилетіти в Москву, там в Петербург, отуди, чи як він там, Ленінград у них, як називається. От, вони 10 разів подумають, перш ніж щось там нападати конвенційними силами, навіть конвенційними силами. Такі приклади є. Подивіться, я завжди навожу Ізраїль, арабські країни, коли вони там, арабські країни, об'єднувалися в коаліцію і намагалися знищити Ізраїль, там скинути його в море до того часу, поки Ізраїль не заволодів ядерною зброєю і сказав: у нас ядерної зброї нема, але якщо на нас нападуть, ми відповідь дамо конкретну. Все, припинилися. Звичайно, було таке. От слухайте, от чи можемо ми оцінити, ну, а про що зараз мають говорити в Кремлі, так? Ми пам'ятаємо, що вони чекають на вибори в Сполучених Штатах, дуже, звичайно, радіють тому, що от військова допомога від США призупинилася. Вчора про це Джон Кірбі, так, говорив представник Білого Дому. Чекають на те, щоб Трамп переобрався, що там праві прийдуть в Європу і так далі, і так далі. Орбан в них на повідку. То от зараз, коли вони отримують отакий сигнал від Британії, якою має бути їхня реакція? Чи можемо ми собі уявити, що відбувається в їхніх головах?
Ну, вони розуміють, що Україна нарощує тим чи іншим чином, нарощує коаліцію на випадок другої війни, якщо росіяни прийдуть довоювати, як вони говорять, довоювати або лівобережну Україну забрати, або взагалі там до польського кордону, як вони кажуть, ми хочемо дійти, тоді знищити нацистів, і тоді все нормально буде, нормальна Україна з російським прапором. От. І вони розуміють, що збільшуються зв'язки, що багато країн готові надавати ту чи іншу допомогу, що Україну не лишать одну. Але це все одно не зрівнює потенціалів. Потенціал лишається різний. У Росії, як ми обговорили, да, описали, у неї нічого не зруйновано, вона тільки нарощує і запустила свій ВПК. От, а у нас руйнується це все. Ми змушені там спільні підприємства за межами України створювати, щоб вижити, да, щоб якось постачалося озброєння в наші Збройні Сили. Тому ми в різних категоріях знаходимо і продовжуємо знаходитись. Щоб зрівняти рахунок, я сказав, що треба зробити, або під парасольку НАТО, де є ядерні країни, які нам чітко пропишуть, що гарантують, значить, все це, або своя власна ядерна зброя, і тоді, навіть якщо у нас різні діаметрально протилежні інтереси, а вони лишаться діаметрально протилежні, тому що всі кажуть, що це війна за виживання. Або виживе Москва, або виживе Київ. Але буде баланс сил. І баланс сил буде стримувати країну прийти і знову довоювати. От і все. Ми можемо жити з протилежними балансами інтересів. Як живе Ізраїль з протилежними балансами інтересів з арабськими країнами. Але є баланс сил. І навіть в Ізраїля зараз випереджаючи технологічний розвиток. Тобто армія Ізраїля технологічно більш розвинена, ніж всі сусіди, які хотіли знищити Ізраїль. От те саме треба зробити Україні. Ядерна зброя і випереджальний технологічний розвиток в галузі ВПК. От і все. І економіка, тому що забезпечує ВПК сильна економіка. Ну, поки що бачимо, на жаль, що, ну, знову ж посилаюся тут на слова президента Зеленського в Естонії. Він казав про те, що якщо не буде допомоги від наших західних партнерів, навіть немає чим платити пенсії пенсіонерам. Таке ми поки що маємо. Пане Руслане, вам дуже дякую за вашу аналітику. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.